Римма Литвиненко знає, як полонити серця публіки. Для цього в її арсеналі є флейта та диригентська паличка, а за спиною – служіння музиці протягом усього життя. Я після школи одразу вступила до цього музичного коледжу, і ти вже йдеш як от по певному шляху. Ти знаєш, що далі у тебе буде академія, а далі подивимось. Ну, тобто, з 4-го курсу коледжу я пішла вже працювати у 2-у музичну школу імені Штогаренка. Пропрацювала там 8 років, а коли вже навчалась в академії, мені запропонували працювати тут. Я не мала ніяких сумнівів, одразу погодилась. Під керівництвом Римми Литвиненко цілий духовий оркестр музичного коледжу. Студенти чекають на кожне заняття з нетерпінням, бо знають, викладачка дуже уважна і зробить все, аби кожен студент міг проявити себе. Мені подобається працювати з пані Римою, і мені подобається її як це техніка, як вона працює з оркестрантами, та і вона виставляє якісь межі для кожного оркестранта, і кожен оркестрант може вважати себе повноцінною частиною оркестру, і його будуть поважати. Римма привнесла, вона оновила репертуар в нашому оркестрі, коли прийшла працювати в оркестр коледжу. Ми граємо в основному сучасні твори, цікаві, написані оригінально для духового оркестру, і вже саме цим вона зацікавлює, найголовніше, вона зацікавлює студентів відвідувати оркестр. Понад 15 років викладацького досвіду. Колишні учні Римми Литвиненко грають на найбільших сценах Дніпра – у філармонії, органній залі. І викладачка не припиняє пошук талановитих музикантів. А логікою добре, давайте візьмемо ще раз отут трошки пальчики. Окрім викладацької діяльності, музикантка влаштовує благодійні концерти, є організатором та автором проєкту «Флейта крізь віки від бароко до сучасності» та веде особистий блог, де пропонує зануритись у світ музики. Музика. Думаю, що вона зараз важлива, по-перше, тим, що люди мають змогу трошечки емоційно розрядитися, наприклад, прийти на концерт саме не як розважальну подію. А от в костьолі, наприклад, ми граємо доволі таку глибоку музику, вона примушує замислитися і трошечки тебе в іншу реальність переносить. Світлана Астахова, Андрій Чабаненко, Дніпро ТІВІ.